У приміщенні третьої школи бережан діти грають в українську народну гру «Вербич». Віднині за тиждень Великдень. Весна принесла золотого ключа, а ви шукайте собі іншого, голосно, вербича. Виберча. Веснянки та ігри вчили разом з вихованцями молодіжного театру «Взори», каже керівниця театру Олена Різник. Ми показували їм, що ми робимо на вербну неділю, ми готували з ними писанки. Саме наш театр займався флешмобами різними, майстер-класами танців, ми банси з ними робили, виявилося, що багато чого для них було невідомо. Ми ще плануємо історичними танцями займатися, як потепліє, ми підемо в замок, ще їм запропонуємо таку форму роботи. Після ігор діти разом із батьками розмальовують пряники. Трирічна Марія малювала з бабусею. До бережан вони приїхали з Кривого Рогу. Сінім і жовтим. Дуже добре нас тут приймають, дуже добре. Я дуже вдячна цим людям за те, що вони нас обіймали таким теплом, такою заботою. Я їм дуже вдячна. А так пряник разом із чотирирічним сином Іллею розмальовує Геннадій Коханчук. Сюди сім'ю чоловік привіз з-під Житомира, це дружина і троє дітей. Коли їхали до бережан, наймолодшій донечці ще не було 2 місяців, каже Геннадій. Я вивів сім'ю, а на сьогоднішній день я займаюся волонтерством. Ну і так, я заїхав зараз сюди, так вийшло, що зупинився з сім'єю, але завтра я їду. Ну знову далі продовжувати те, чим я займаюся. Поки з дітьми грають у великодні ігри, їхні батьки вивчають українську мову. Сьогодні Лариса Таран знайомить переселенців із галицькими діалектизмами. З великоднього кошика папірець зі словом витягує киянин Дмитро Кузьменко. Витягнув штрукс, перше слово, друге слово рамньона. Значення таких слів я не знав, але вже буду знати. Це плечі, це матеріал одягу. Лариса Таран, яка допомагає переселенцям вивчати українську мову, родом із Бережан, але живе у Києві. Там працює в Національному центрі Малої академії наук України. Ми думали про те, що люди, які приїхали на Західну Україну, вони абсолютно російськомовні. Виявилось, не так, але колоритність галицької вимови і галицьких слів дуже сильно подобалася, і люди просили ці слова знати для того, щоб розуміти людей на вулиці, в магазинах, в спілкуванні з нашими мешканцями. Завершили 10-денний курс писанкою бажань. На паперових яйцях діти разом із батьками пишуть свої побажання. Разом із мамою побажання написав 6-річний Богдан. Щоб закінчилась війна. І був мир і щастя. Так. Своє побажання написав і киянин Андрій. Я написав, щоб в Україні був мир завжди. Побажання клеють на велику паперову писанку, її зберігатимуть у школі. За 2 тижні клуб «Дозвілля» відвідала приблизно 100 дітей. Їх розподіляли на 3 вікові групи. Наймолодшим – 3,5 роки, найстаршим – 16, розповідає співорганізаторка клубу Лідія Копаниця. Окремо в нас займаються дошкільнята, у них є відповідні хореографічні, музично-хореографічні заняття і заняття для загального розвитку. З ними працюють працівники закладів нашого дошкілля. Для молодшого, середнього і для середнього і старшого шкільного віку є окремі заняття. Вони проводяться вже у післяобідній час, коли дітки вже вільні від дистанційного навчання, від уроків. У подарунок батькам діти вивчили танець під пісню «Ой, у лузі червона калина». А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Богдана Савицька, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.